З'їжджаються всі наші гості, друзі з усіх куточків України. Буде Київ, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Вінниця, можливо, навіть і приїдуть із міста Дніпро. Я думаю, що стільки мотоциклів ви не бачили взагалі. У нас буде шоу-програма в центрі міста. Там будуть у нас і музиканти, і спортсмени, і дітей ми також будемо безкоштовно, звичайно, катати на мотоциклах.